Така заява міністра дуже важлива, бо молодий ринок електроенергії міг би постраждати від дій прибічників державного регулювання, вважають енергетичні експерти. Ризики менші, якщо результат нещодавної енергореформи буде під захистом новопризначеного міністра Олексія Оржеля. 15 обстрілів за добу противник гатив із різних видів озброєння. Зокрема, важкого. Гранати полетіли в бік Красногорівки, Талаківки, хутора Вільного, Гнутового, а поблизу Гранітного та Водяного розривалися міни забороненого калібру. Загалом обстріляні околиці 11 населених пунктів. Серед наших бійців один загиблий і ще один поранений.